після семінарії я взагалі планував служити на сході України, але більше моє бажання було служити на півдні. Ось. І сюди відправили тільки завдяки тому, що отець Василь був настільки такий практичний, жертовний чоловік, дієвий, що відправили до нього трошечки на практику. Ну і ця практика затягнулася вже на 16 років. Ми зараз заходимо на територію кафедрального храму Української католицької церкви в місті Донецьку. І взагалі кафедральним собором цілого Донецького екзархату, який зараз в себе включає 4 області – Донецька, Луганська, Запорізька і Дніпропетровська. Цей храм, він по собі сам є невеличкий, він планувався як тимчасово, така невеликий храм, для того, що тут мав спереді будуватися величезний собор. Але в зв'язку з ситуаціями життєвими, все-таки цей храм так і залишився нашим кафедральним собором. На території самого храму знаходиться з лівої сторони від вас знаходиться трапезна, яка трошечки в нас потерпіла, чисто, що там був пожар, і як взірвалися тут міни, то осколками трошечки побило фасад. На жаль, бачите, воно так трошечки власне пошкоджені, і двері, і всі вікна, які ми будемо міняти після пожару. Але так обережно. А пожежа то від чого була? Ну тут пожежа було колись замикання, кабель не замкнув, і тоді це все згоріло. Ну, тільки відновили, тільки що зробили, і зразу тоді почалися бойові дії, і знову-таки пострадали з тої сторони, фасад потерпів, вікна потерпіли, так що наразі зараз ситуація ось така. Далі знаходиться, це будувалося єпархіальне наше управління. Використовуємо його для того, щоб коли привозимо гуманітарну допомогу, теж там роз'їжджаємо і на місці якось формуємо ці гуманітарні набори і тоді роздаємо вже людям. У нас трошки більше було у нас, зараз скажу, 3, 6, 7. В Донецьку самому. Безперечно, що були в Макіївці, були теж зараз там нікому Макіївка, Горлівка, Зугрес, Харциск, тобто ці міста. Але там, на жаль, зараз немає священників, виїхали і з певних причин зараз не можуть повернутися. Різні є причини. Ну, там, можливо, страх, можливо, ще якісь, скажімо так, не контролює ситуацію на даній території. Отже, наприклад, Горлівка, отець він би вже приїхав сюди, отець Ярослав наш, Лис, він би вже приїхав, але, ну, на жаль, там йому ніхто не може гарантувати якусь безпеку, тобто тільки через те, що ну, дуже складна ситуація в самій Горлівці. Хоча казали, що якщо ситуація зміниться, він собі зможе приїхати, повернутися і служити. Ось у нас в храмі є плащаниця, де люди приходять і поклоняються власне, до тіла Господа нашого Ісуса Христа. В хрещенні так, хрещення відбувається як таїнство, тому що кожна людина хоче стати членом Церкви Христової і бути дитиною Божою. І відбувається хрещення навіть старших людей, які приходять у перший час, відчуваючи ту небезпеку, що можна загинути від якоїсь снаряду, від якоїсь там міни. Безперечно, що тайне вінчення, це таїнство таке радісне, але їх є менше. Напевно, що за весь час бойових дій тут на Донбасі це було оділено два таїнства вінчення, одне в церкві Святого Миколая, одне тут в церкві Покрова Пресвятої Богородиці. Власне, церква потерпіла
тому що, власне, попали дві міни. Одна попала з однієї сторони, друга з іншої сторони входу. Практично як одна сторона, фасад, але зато дах не дуже потерпів. На вікна практично в храмі попадали всі. Від ударної хвилі також і від мережі. Але попри це все, ми стараємося все-таки проводити богослуження, незалежно від того, є вікна чи їх немає. 19 грудня 2013 року на свято Святителя Миколая цей храм був освячений нашим екзархом Донецьким владикою Степаном. Бачите, навіть від ударної хвилі практично потріскало там з'єднання. Але ці всі речі, вони ніщо. То все є додаток до людей. Тому що якщо є люди, то буде храм.